У поточному році в Донецьку скоєно 820 дорожньо-транспортних пригод. В результаті цих аварій 58 осіб загинуло і 950 було травмовано. Але ці цифри не окончательні, так як у нас ще зареєстровано около 5000 дорожньо-транспортних происшествий, в яких тільки по щасливій случайності не пострадали люди. На жаль, доводиться констатувати той факт, що саме на рахунку водіїв молодого віку з малим досвідом управління, коли нерідко відсутні навички професійного водіння, доводиться більша частка ДТП. Застосовуючи часто агресивний стиль їзди, певна частина молодих людей нехтують елементарними заходами безпеки і при русі представляють реальну небезпеку не тільки для себе, а й для оточуючих. Чаще всего данные дорожно-транспортные происшествия происходят с молодыми людьми, которые имеют маленький стаж вождения и пренебрегают правилами дорожного движения. В связи с этим мы проводим данные профилактические мероприятия. С 20.00 до 21.00 только в центре города было зафиксировано три факта управления водителями в нетрезвом состоянии. На данных водителей составлены административные протоколы, их автомобили поставлены на штрафстоянку, дальнейшую их судьбу решит суд. Рідко, коли автомобілі купили самі молоді люди. Це, як правило, щедрі батьківські подарунки. Наївно думати, що на спортивних автомобілях, коли прямо зі старту можна розвинути швидкість понад 100 км на годину, діти будуть їздити по міських магістралях з найбезпечнішою швидкістю в 40 км на годину. У ході рейду була проведена широка роз'яснювальна робота і з пасажирами іномарок, які ризикують своїм життям не менше, ніж самі водії-мажори. Також госавтоінспекція в ці дні напоминает и пассажирам, проводит инструктаж о том, что они, рискуя садиться в салон автомобиля, в котором у водителя не хватает адреналина в крови. Зачастую и в ДТП страдают пассажиры, иногда и заканчивается это летальным исходом. Хочется обратиться и к родителям, которые делают дорогостоящие подарки своим детям в виде спортивных автомобилей. И предупредить их, что их дети не ездят со скоростью 60 км в час, а развивают очень приличную скорость в городской черте. Найстрашніше, що в салонах таких автомобілів в якості пасажирів нерідко знаходяться любителі адреналіну. До речі, такі пасажири найчастіше і отримують травми при ДТП. Таку екстремальну їзду можна хіба що порівняти з грою у російську рулетку. Як закінчиться вояж, не знає ніхто. Кіра Думська, Віталій Чехмакін, Перший муніципальний.